Вітаю своїх земляків з Немиста. Тримайтесь, перемога буде за нами. Це і для країни на легкий час. Хочу бажати щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Разом ми всі йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Шановні земляки, вітаємо вас з Днем міста. Слава Україні! Героям слава! Привіт! Вітаю з Днем міста! Хочу привітати своїх земляків з Днем міста від себе особисто та всього підрозділу. Слава Україні! Та перемога буде за нами! Харятам – це місто, в якому живе моя кохана. Тому для мене це найкраще місто, за яке варто боротися. Вітаю всіх земляків та бажаю святкувати у вільній Україні. Харятам, вітаємо з Днем міста. Бажаємо всього мирного неба над головою. Буде все у вас. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Бажаю здоров'я, рідна Пирятинщина. Наші вітання вам з Харківщини. Хочу привітати вас з Днем міста Пирятин. Побажати вам насамперед в цей нелегкий час мирного неба, міцного здоров'я та щастя в кожну родину нашого славетного героя міста Пирятин. За нами перемога, все буде Україна. Слава Україні! Місто Пирятин, його мешканців вітаю з Днем міста. Щастя, здоров'я бажаю, всього найкращого. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дорогі мешканці Пирятинщини, вітаю вас з наступившим Днем міста. Бажаю мирного неба над головою, щастя, здоров'я. І все найкраще. Зі святом вас! Доброго дня, шановні пирятинці! Наше містечко хоч і невелике, але це велике місце сили. Місто зі своєю славною історією, місто з традиціями і місто зі своєю неповторною атмосферою. Давайте будемо свідомі цього, будемо зберігати і примножувати все це. Пирятин! Місто, яке надихає. Зі святом, дорогі земляки! Хлопці, слава Україні! Героям слава!